Висока температура, кашель, слабкість та головний біль. На першому етапі симптоми коронавірусу, грипу та застуди настільки схожі, що захворювання важко розрізнити. Але відмінності все ж є. На думку пересічних одеситів, головна відмінність – відсутність нюху. У мене вдома стоїть парфюмчик, яким я щоденно руку даю жені понюхати, сам нюхаю. Нюх не потерял, значит, уже хорошо. Скорее всего, это отсутствие обоняния, насколько я понимаю, и запахов, и чувств, температура, кашель. Единственное, почему я мог бы отличить, наверное, это потеря запаха с ковидом вместо гриппа. А еще я слышал, что якобы как бы из носа не течет при ковиде, да, он сухой. Фахівці ж кажуть, здатність відчувати запах може зникнути і при інших хворобах, коли банально закладений ніс. Увагу варто приділити саме відсутності смаків, а також варто згадати, з чого саме почалась ваша хвороба. По-перше, потрібно звертати увагу на початок захворювання. Якщо в грипу початок захворювання завжди дуже гострий, це негайно початок, велика температура, велика слабкість, біль в м'язах, то в коронавірусної хвороби початок більш повільний. Тобто спочатку воно схоже на звичайну застуду, тобто якась така легка слабкість, яка трохи, потроху наростає, потім наростає температура, але все залежить від того, який саме перебіг захворювання буде. Другий симптом, на який треба звернути увагу, це наявність кашлю. Дуже вираженого, але сухого. Головний біль буває при будь-якій хворобі. Але Святослав зізнається, при коронавірусі болю важко позбутися звичайними засобами. Також важливо мати вдома пульсоксиметр. Коронавірус частіше ускладнюється дуже важкою пневмонією. І вона трошки інша від бактеріальної. Тому важливо вимірювати кисень, і пульсоксиметр він має бути в кожного наразі вдома. Важливо мати свій особистий, аби не було таке, що в когось знайомих є. Якщо треба, я в нього візьму, просто може статися так, що я в нього візьму, а через два дні вже йому буде потрібно, тому треба їх купити вже зараз, щоб вони були вдома, і це на дуже тривалий час буде. Рівень кисню у крові має бути не менше 96%. Однак варто зазначити, що і при грипі можуть розвитися ускладнення у виді пневмонії. В будь-якому випадку, якщо рівень кисню низький, необхідно негайно зв'язатися з сімейним лікарем та здати тест на коронавірус.